На Харківщині у селищі Чкалівське досі не розпочали опалювальний сезон. І до кінця року людям тепла навіть не обіцяють. Чому? З'ясовували мої колеги. Валентина Петрівна показує холодні батареї у своїй квартирі. Найхолодніша кімната – спальня. Скільки градусів? Тут 10 градусів. Пенсіонерку від холоду рятує лише старенький обігрівач. Тут грілка у мене, електрогрілка. Я нагрію постіль, а потім ложусь. А ще дві ковдри і плед. Спить, не роздягаючись. Як і інші, майже 1500 родин Чкалівського, бо опалення немає в усіх будинках. У мене подруга так взагалі в валенках, у шубі, ну не топиться. То як морози були, звісно, холодно. Взагалі, коли зібрання було, говорили, раніше декабря не включать отоплення. Тепло у багатоповерхівки мають постачати три нові котельні, та їх ще не запустили. Біля них досі працюють екскаватори. Робітники кажуть, все йде за планом. От це наша робота за сьогоднішній день. От дві задвіжки впаяли, тройник зробили. Зав'язали от цей угол. От зараз воно застиває, от це. Бачите, в центраторах стоїть. Зараз воно застине, через часик знімемо і все. Селищний голова пояснює, раніше тепло їм подавала велика котельня від місцевого сільгоспідприємства. Та через борги цьогоріч «Нафтогаз» не виділив їм лімітів газу. Тож тепер її мають замінити три міні-котельні. Її будують уже 2 роки коштом держави. Поки запрацювала лише одна на альтернативному паливі. Її потужностей вистачає, щоб обігріти школу, дитсадок, амбулаторію та сільраду. Нас увірили, що к 19-му отопительному сезону, 19-му року, вони будуть готові. Они не готовы, к сожалению, не готовы. Все равно раньше, чем 25 декабря, мы не введем в эксплуатацию. Сьогодні у Чкалівському загальні збори. Люди запросили підрядників і радитимуться, що робити далі. Кажуть, щоб звернути на себе увагу, готові їхати на мітинг не лише до Харкова, а й далі у Київ. Анастасія Старовой, Світлана Шакера, Олександр Яновський. Новини, телеканал «Інтер».